Хмельницький відзначив 592-й день народження. Про це ми говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Пане Миколо, слава Україні! Раді бачити вас. Героям слава, вітаю. Отож, Хмельницький відзначив 592-ту річницю від дня першої писемної згадки про місто. Як і минулого року, обійшлося без великих розважальних заходів. Більшість були спрямовані на волонтерство та відзначення українських героїв. День міста розпочали з покладання квітів до пам'ятників Богдану Хмельницькому, меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Пам'ятників героям Небесної Сотні та Ангел Скорботи традиційно провели її спільну молитву. Пане Миколо, про заходи будемо говорити детальніше, а зараз така загальна інформація. Як загалом вам святкування Дня міста? Чи можна загалом то назвати святкуванням, яка була пара? Чи багато зібралося людей? Чи була хвилина мовчання? Розкажіть, будь ласка, більше. Ну, дійсно, другий рік поспіль ми не святкуємо, ми відзначаємо, на жаль, обставини і, скажімо, моральна і безпекова ситуація не дозволяє нам святкувати. Дуже хочеться і дуже сподіваюся, що наступний рік, 593-ї річниці, ми зможемо вже відсвяткувати, в крайній мірі ми в то віримо і будемо робити все можливе, щоб ми могли вже святкувати. Ну, але наразі всі заходи, які відбувалися в місті, дійсно, вони не мали масового характеру через безпековий фактор. Ну, і, звичайно, вони не були такими, скажімо, анонсованими попередньо, тому що, як завжди, ми не хочемо анонсувати наперед жодних заходів. Знову ж таки, через фактор безпеки і фактор врахування тих моментів, які були в інших містах, та й загалом через війну. Тому заходи були дійсно спрямовані на вшанування пам'яті в першу чергу, тому що, давайте об'єктивно визнаємо, що не було б 592-го дня, перепрошую, року Хмельницькому, якби не наші захисники, і якби не ті, хто зараз в окопах, тому що кожну секунду, кожну хвилину йдуть важкі бої. Йдуть важкі бої за нашу незалежність і заради того, аби ми тут в відносно мирному Хмельницькому могли в тому числі відзначити і річницю першої писемної згадки про Хмельницький, ну і День захисника, який був на наступний день після Дня міста. Тому скромні насправді заходи, але частина з них були скромними по формату, але дуже глибокими по змісту. Пане Миколо, цього року Хмельницький не отримував подарунки у день народження, а дарував, так? Я так розумію, про це свідчить, до прикладу, рішення останньої сесії. Ми дійсно завжди отримували подарунки, але цього року ми просто, як і минулого, просто зобов'язані були робити подарунки нашим захисникам. Тому було виділено чергові понад 15 мільйонів гривень. Міський голова передавав кілька етапів тих умовних подарунків, подарунків, які будуть дозволяти нищити нашого ворога, і подарунки, які будуть допомагати військовим відстоювати нашу незалежність. Це, в першу чергу, дрони, FPV-дрони, звичайні дрони. Це таке обладнання, яке зараз дуже актуальне. Тому вже не вперше, і близько півмільярда гривень Хмельницький вже лише в цьому році виділив на допомогу і підтримку Збройним силам України, зокрема тим військовим частинам, які дислокуються в місті Хмельницькому. Ну і це тільки фактично 2 жовтня ми далі будемо продовжувати виділяти кошти. Депутати щосесії виділяють десятки мільйонів гривень фактично для того, аби допомагати нашим захисникам. У День міста також були відзнаки почесний громадянин саме міста Хмельницького. Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, більше, скільки людей отримали ці відзнаки, як загалом відбувалося вручення? Це було одне з рішень останньої сесії. Фактично 128 наших захисників і героїв, які вже не є з нами, отримали відзнаки. Насправді отримали не вони, а їхні родини саме в День міста, в суботу. Це нагородження відбулося в театрі, де міський голова вручив дружинам, дітям, батькам, мамам, татам наших героїв відзнаки. І це був дуже важкий захід, емоційно важкий, дуже хвилюючий, тому що рани в серцях багатьох дуже глибокі. Є дуже свіжі рани, тому що ми якраз і на минулій сесії депутати так само відзначили такими відзнаками тих
воїнів, які буквально загинули, навіть деякі близько 2 тижнів тому. І цей захід був такий дуже глибокий і дуже правильний і вчасний, тому що ми знову ж таки хотіли всім нагадати про те, що цей День міста завдяки їм, в першу чергу завдяки захисникам, які сьогодні не з нами. Ну, це був момент подяки. Подяки їхнім родинам, їхнім сім'ям, за безпосередньо них, героїв. Ну і момент підтримки, тому що сім'ї, родини дуже потребують підтримки, підтримки як моральної, так і матеріальної. Пане Миколо, а відзнака «Почесний громадянин міста», вона, я так розумію, безстрокова, правильно? Тобто це фактично вшанування пам'яті того чи іншого героя? Це вшанування пам'яті безстроково, назавжди, на всю історію міста. Ці імена, 128 імен, тому що минулий рік було понад 70, цього року, на жаль, 128. Ці імена і прізвища навіки вже закарбовані в історії міста золотими літерами в почесній книзі почесних громадян. І ці відзнаки – це просто символічно для того, аби родини могли їх зберегти в себе. Але в книзі почесних громадян ці імена і прізвища навіки. Також хмельницький міський голова вручив 48 відзнак «Воля та мужність». Пане Миколо, кому ці відзнаки вручалися? Ці відзнаки – це теж одна з найвищих нагород нашої громади. Це відзнаки військовослужбовцям, які зараз зі зброєю в руках, не конкретно в цей момент, але в загальному приймають участь в бойових діях і відстоюють нашу незалежність. Це військовослужбовці, які служать у тих підрозділах, які дислокуються в місті Хмельницькому. Це кращі з кращих, які ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям і відстоюють і борються на передньому краї. Тому от такі нагороди дійсно теж були. Також родини військовослужбовців отримали житло, яке було закуплене за кошти саме міського бюджету. Пане Миколе, розкажіть, наскільки це гарна традиція саме у Хмельницькій міській громаді? Скільки родин цього разу отримали власні квадратні метри? Насправді це дійсно постійна традиція. Хмельницький є лідером серед абсолютно всіх, одним з лідерів серед обласних центрів. І ми постійно, вже починаючи з 2014 року це робимо, ми починаючи з 2014 року постійно виділяли кошти на закупівлю житла. І вважаємо, що це правильно, тому що війна розставила свої пріоритети. І війна, ну, насправді показує, що серед нас є герої, які достойні, яким потрібно допомагати. Цього разу 12 квартир було вручено. Це ті квартири, які були куплені за кошти міського бюджету. Ну і ми далі продовжимо це робити. Це пріоритет сьогодні для захисників, пріоритет захист нас. Ну а для міської влади сьогодні пріоритет в першу чергу це наші захисники і їхні родини. Пане Миколо, війна зменшила можливості міського бюджету, саме міської громади, все ж таки закуповувати житло для українських захисників? Я би сказав більше так. Зменшила, точніше не зменшила, але зменшиться можливість в зв'язку з тим, що зараз державний бюджет перебирає на себе частину коштів, які мали бути спрямовані в місцевий бюджет. Тому якщо ми цей рік понад 500 мільйонів гривень загалом на допомогу військовим частинам і 12 квартир військовослужбовцям, мені хочеться вірити, що наступний рік ми зможемо і не менше, а більше. Але поки тенденція показує те, що якщо з прийняттям нового закону в органі місцевого самоврядування заберуть кошти, цієї підтримки, мені дуже не хочеться про це говорити, але може стати менше, тому що, на жаль, більшість коштів піде в центр. Також вручили відзнаки «Кращий за професію», премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Орловського. Відзначили волонтерів, кращих медиків, також 24 хмельничани нагородження відзнаками і подарунками у номінації «Кращий за професію». 8 хмельничан в різних номінаціях отримали премії Богдана Хмельницького та Михайла Орловського. Пане Миколо, трішки більше саме про ці відзнаки, яким чином відзначали, що треба нагородити саме кращих з кращих, настільки важко взагалі обирати таких людей? Насправді дуже важко. Хмельницький має дуже багато достойних людей.
Я, до речі, є головою однієї з таких комісій, яка визначає, зокрема, по медиках, ну, дуже багато достойних людей, яких варто було б відзначати і відзначити. Але тут, знову ж таки, мова про теперішні події. Сьогодні захисники на передовій, але є багато, дуже багато напрямків, які теж тут дуже важливі в тилу. Для прикладу, це і освіта, були відзначені кращі освітянські колективи. Ну, це медицина, давайте будемо відвертим, те, що медицина сьогодні повинна підтримуватися. Ну, звичайно, не відзначити ми не могли кращих медиків. Це і культура. Культура, не треба забувати, що сьогодні війна – це не за територію. Тому що хтось говорить, що сьогодні Росія воює за територію. Це війна за те, аби тут насадити нам русський мір. Тому культурні діячі на своєму поприщі культурному теж були відзначені. Ми вважаємо, що культурна сфера зараз не просто має підтримувати, а має розвиватися, тому що в ці події ставати українцями, розвивати власну культуру, розвивати власні традиції, підтримувати тих людей, які це роблять, дуже важливо. Також в рамках заходів з нагоди святкування, відзначення Дня міста Хмельницького відбулося одразу два ярмарки, один з яких був тут біля дитячої освіти у центрі міста. Саме там волонтери Поділля організовували цей ярмарок. Розкажіть, будь ласка, трішечки більше, на що збирали кошти, яким загалом чином був організований сам ярмарок? Дійсно, було два ярмарки. Перший – волонтери Поділля. Їм вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. Ці гроші волонтери вже озвучили, будуть конвертовані в медичні засоби, а саме в кровоспинні засоби. Це був класний захід, тому що паралельно відбувалися і концерти духових оркестрів військових частин. Було дуже людно. Незвично людно, насправді, і це добре, була тепла погода, тому ярмарок вдався, і це був той ярмарок, кошти від якого повністю йшли всі на Збройні Сили України. Це вже традиційні ярмарки в Хмельницькому, тому що сьогодні потрібно, кожна гривня насправді сьогодні важлива. Десь, можливо, є люди, які розслабилися, десь є, можливо, люди, які, до речі, сьогодні почитав, що є петиція, я ще її не бачив, але обов'язково подивився, про перенесення кубів, які в нас знаходяться на вулиці Проскурівській, десь в інше місце, тому що хтось вважає, що це недоречно на центральній вулиці і так далі. Та доречно нагадувати усім нам абсолютно щодня про те, що йде війна і гинуть кращі хлопці і дівчата зараз, відстоюючи нашу незалежність і даючи нам можливість бути в Хмельницькому. Тому ярмарки традиційні, вони продовжаться, тому що це дає можливість людям дуже конкретно в цей момент допомогти, щось купити і допомогти Збройним силам. Інший ярмарок був в парку Чекмана, це крафтовий ярмарок. Там була теж частина коштів на Збройні Сили України, але теж була мета допомогти, підтримати тих дрібних, малих підприємців, які роблять товари своїми руками, роблять товари на власному подвір'ї, власному домі. Тобто це хендмейди, крафтери, які є в нашій громаді. Я вважаю, що ми їх підтримали. Вони частину коштів теж віддають на Збройні Сили України. Ну і був хороший захід, тому що завжди в парку Чекмана людно в такі теплі дні. І відповідно дітки з дорослим мали змогу і щось купити, підтримавши тим самим і крафтовиків, і Збройні Сили України. Також у центрі Хмельницького розгорнули виставку, яка знайомила з містами-партнерами у боротьбі проти російської агресії. Пане Миколо, які міста-партнери були, яким чином визначали, чи викликала інтерес, такий ажіотаж, саме ця виставка серед мешканців і гостей міста? Ну, це було дійсно таке продовження таких заходів, які ми проводимо останній рік. Ми знайомимо поступово з тими містами, які нам допомагають. Там було і німецьке місто Штутгарт, там була Прага 6, був Шеффілд британський, Модесто, Сполучені Штати Америки, польський Ченстахова, Чиханов. Це ті міста, які першими почали допомагати Україні, коли нам потрібна була гуманітарна допомога. Ви пам'ятаєте перші дні війни, коли потрібно було і продукти харчування, і одяг, і медицину. Це ті міста, які не відвернулися і далі допомагають протягом півтора року. Ми надзвичайно вдячні, і українці мають бути вдячними. Тому ми вирішили висвітлити в форматі
фотокартин, фото саме тих міст, які нам допомагають. Я думаю, це була цікава експозиція, люди дивилися, підходили. Це має дві мети – і познайомити з нашими містами, партнерами і побратимами, а з іншого боку, люди також не повинні забувати тих, хто допомагає. У День міста у Хмельницькому побралися, пане Миколо, якщо не помиляюся, 11 пар молодят, так, і от 5 пар саме це були з різних підрозділів Сил оборони України. Тобто хтось один міг бути з пари, або була ж пара поліцейських. Розкажіть трішечки більше, які вітання, які подарунки отримали від міської ради ті, хто вирішили саме пов'язати свої долі у день народження міста? Частина з пар були усвідомлені, що це День міста, частина не знала, що це був День міста, так співпало. Але дійсно там була половина пар тих, хто мав частину, половинку, скажімо, захисників, тобто захисник і одружувався, а була одна пара, де двоє поліцейських були, тобто фактично двоє є захисниками, молода пара. Це чудова, класна традиція, і це дуже символічна традиція, особливо зараз, тому що москалі ж хочуть, аби ми тут взагалі, скажімо, думали тільки про війну, і суспільство перестало розвиватися, а такі події, як одруження, доказують, що українців не зламати, ми під час війни створюємо сім'ї. Звичайно ж, ми мали подарунки такі символічні для пар, ми мали квіти, ну і мали традиційне побажання. Ми завжди, це така, скажімо, можна сказати, навіть вказівка міського голови, бажати всім, і всі мають виконувати побажання, би було не менше дітей, ніж міського голови. Тому що міський голова має 3 дітей, тому всім парам бажали не менше 3. Це зараз дуже важливо, я думаю, багато українців читали останню статистику про те, що, на жаль, на 30% у нас зменшилася народжуваність порівняно з 2021 роком. І демографи кажуть про те, що ситуація може і погіршуватись. Тому такі події – це суцільний позитив. Вони дають нам таку, скажімо, трішки позитиву в тому, що Україна буде, будуть народжувати маленькі українці і все буде рухатися в правильному ключі. Пане Миколо, щодо маленьких українців, точно знаю, що на День вишиванки, ті, що були народжені саме або напередодні Дня вишиванки, або у День вишиванки, отримували такі маленькі вишиваночки безпосередньо, такі новонароджені у вишиванках. До Дня міста була така традиція чи не було? Не було, але в будь-якому випадку та традиція теж класна. І вона, до речі, ще була запроваджена до повномасштабного вторгнення. Дійсно, вона кілька років вже працює. Дуже символічна річ, тому що народжуються маленькі українці. І це нам зараз дуже потрібно. І, до речі, враховуючи ту інформацію, яку я говорив, що кількість народжується суттєво менше, ну, ми усі вже задумуємося, це треба вже робити про більшу мотивацію тих сімей, жінок, аби вони народжували більше, тому що ці всі події, на жаль, не сприяють збільшенню кількості населення. У рамках мистецької акції «Подарую місту вірші» кремовані твори читали більше ніж 60 дітей, які навчаються у мистецьких закладах саме міста Хмельницького. Пане Миколо, трішечки більше безпосередньо, яким чином відбувався саме такий літературний перформанс? І от оці віршики, які от читали, це власна творчість, до прикладу, дітей? Чи це ті вірші, які, до прикладу, чи про місто, чи, до прикладу, загалом про Україну? Яка загалом тематика була? Було і те, і інше, але в більшості то була власна творчість дітей. Були класні вірші, і діти мали змогу на центральній вулиці, на Проскурівській, декламувати їх. У нас сцена була не дуже людно, але зазвичай такі, скажімо, перформанси, вони не збирають тисячі людей. Але там були такі любителі, і там були ті, хто цінує такі речі, таку творчість. Були дітки, які самі пишуть вірші. Вірші про Хмельницький. І, ну, я думаю, ні для кого не секрет, ті всі вірші від наших дітей, вони всі були наповнені словами про Україну. Це дуже важливо. Пане Миколе, ми, власне, вже от говорили про таку культурну складову відзначення Дня міста, економічну складову, якщо ми говоримо безпосередньо про ярмарки і загалом волонтерську складову. Разом з тим ще не обговорили спортивну. Які змагання були, відбувалися, проводилися саме з нагоди Дня міста?
У нас було кілька заходів, вони ще були на початку тижня, тобто весь тиждень був такий спортивний. Було кілька кубків до Дня міста, кілька кубків міського голови і з кікбоксингу. У нас вчора вже на День захисника теж ряд заходів був, і чемпіонат з міні-футболу, і був забіг. Тобто дуже активний спортивний тиждень був насправді. Я ще хотів би повернутися до однієї цікавої речі, яка відбулася. У нас були виступи в оркестрі військових частин. Це було класний дійсно перформанс, тому що люди в формі, які зараз мають величезну повагу, виконували класні українські пісні. І це був дуже людний захід. Ми навіть не очікували, що скільки людей буде зупинятися слухати. Там були і оркестр поліції, і 8-го полку, і 140-го, і це були прикордонники, це були і ракетників наших, Святої Варвари. Класно, дуже емоційно і насправді дуже влучно, тому що сьогодні будь-які, скажімо, такі концерти, вони не сприймаються з позитивної точки зору, але коли це люди в формі, це коли захисники грають, ну це сприймається дуже класно і з повагою. Пане Миколо, вже дещо трішечки говорили ви про День захисників і захисниць. Цього року, в принципі, Хмельницький, як і вся Україна, День захисників та захисниць відзначав 1 жовтня. Ну, тобто це фактично другий день святкування Дня міста, якщо так говорити, якщо ми би говорили про довоєнні часи, коли насправді День міста святкувався не лише у останню суботу, до прикладу, вересня, а от вихідні, останні вихідні святкувався. І, пане Миколо, яким був День захисників та захисниць для Хмельницького саме цього року? Для мене особисто, я думаю, як для багатьох, це був день пам'яті, день подяки, ну і день мотивації. Пам'яті ми, звичайно ж, розпочали день з хвилини мовчання, загальнонаціональної хвилини мовчання. Ми поклали квіти до усіх меморіалів в місті. В нас відбувалася присяга ліцеїстів прикордонного ліцею. Це теж така була досить знакова подія для міста, тому що раніше ліцей був в Сумах. Він вже майже 2 роки в нас тут, в Хмельницькому, і ліцеїсти приймали присягу. До речі, дуже емоційний захід теж був, тому що ліцеїсти – це ті діти, які зараз, після більше ніж 1,5 року війни, вирішили бути військовими. І це дуже символічно, і це класно, це рішення дітей викликає величезну повагу, як і їхніх сімей. У нас вчора відбулася панахида на цвинтарі, панахида з капеланами, де ми вшанували пам'ять усіх полеглих, усіх загиблих. Ми мали вчора відкриття меморіалу в селі Олешин, це Олешинський старостат Хмельницької громади. Там був відкритий меморіал, на жаль, уже Алеї Слави і в Олешині. Тому що вже, і, на жаль, кожне село починає мати невеликі, поки що, і дай Бог, вони такі будуть невеликі алеї героїв. Він був насичений теж, я розповідаю про спортивні події вчора до Дня захисника. Ну і ми мали так само і такі невеликі виставки військових біля кінотеатру Шевченка, де можна було дітям подивитися, дорослим подивитися. Техніки не було з безпекових, знову ж таки, мотивів. Ну, але цікаві речі для дітей і дорослих можна було вчора у військових побачити теж. Пане Миколо, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру.